Російські спецслужби намагалися викрасти в Україні громадянина РФ. Це чоловік, який 2014-го полишив Росію через незгоду з агресивною політикою Кремля. До організації викрадення залучили жителів Харківщини на чолі з колишнім працівником міліції. Ватажок за роботу мав отримати 23 тисячі доларів. Під час передавання грошей усіх членів групи затримали працівники СБУ. Наразі вирішують питання про оголошення їм підозри та обрання запобіжного заходу.